В обласному центрі Закарпаття розпочали збір матеріалу для окопних свічок, які згодом передадуть на передову. Їх можна використовувати не тільки для освітлення приміщень, але й для розігріву їжі, розповідають волонтери. Перше почула про окопні свічки від свого чоловіка, який на фронті, який навіть влітку казав, що вони їх застосовують для світла вночі і для зігріву якихось там продуктів. І відповідно, потім дізнавшися і поспілкувавшися з іншими волонтерами, з'ясувала, що насправді вже коли наступають осінній, зимовий період, це дуже необхідна річ, оскільки використовується за багатьма призначеннями. Тобто і для обігріву, але і для світла і для зігрівання чогось. Тобто фактично така універсальна річ, яка може мати багато застосувань. Технологія створення свічок не є новою, але стала досить популярною з початком російсько-української війни. Для виготовлення свічок потрібні металеві банки від консерв чи згущеного молока, а також сам віск або залишки від свічок. У пусті банки вкладають пористий картон та заливають воском. До речі, хто не має, наприклад, вдома якихось там матеріалів, які ми просимо, можна купити. Промисловий парафін – це близько 150 гривень кілограм. І, відповідно, хто яку можливість має закупити, також нам принести. Можна попросити у бджолярів залишки їхньої продукції, і це також може бути. Ми вже бачимо, що дуже великий запит є. Спілкуючись з іншими волонтерами, які займаються цим, ми бачимо, що мова йде не про 10, не про 20 свічок, а коли замовляють і просять солдати, то це 200, 300 і навіть інколи більше. Не викидати цінний матеріал, а нести бляшанки можна у археологічний музей Ужгородського національного університету, який знаходиться за адресою Площа Народна, 3.